Ріст цін та подальше зростання тарифів. Державні фінансові експерти дали прогнози щодо економічної ситуації в Україні. У нас банку підкреслили, падіння гривні зумовлене переважно через психологічні настрої. Нагнітання інформаційного фону навколо потенційної військової агресії позначається на падінні вартості українських активів. Геополітичне напруження може вкрай негативно вплинути на очікування населення, бізнесу та інвесторів, перешкоджати інвестиціям в економіку. Взагалі, державні банкіри вважають, що зараз ситуація в Україні турбулентна. Населення та внутрішні інвестори ведуть себе спокійно. Більш того, на випадок форс-мажорних ситуацій мають план. Але для цього немає підстав якихось обмежень щодо зняття готівки чи обміну валюти в країні застосовувати не будуть. Окрім того, заявили у Нацбанку, будуть згладжувати курс валюти. Взагалі цей рік буде непростим для України, навіть без військового загострення. Очікується, тривала інфляція і зростання тарифів на енергоносії. Це змушуватиме виробників також підвищувати ціни. Світові ціни на енергоносії залишатимуться вищими довший час ніж очікувалося. Це не лише тиснутиме на виробничі витрати бізнесу, але й потребуватиме поступового перегляду тарифів на житлово-комунальні послуги. Зберігатиметься й ціновий тиск з боку країн торговельних партнерів України, у яких інфляція лише наближається до пікових значень. Щодо прогнозів, то вони не втішні. Тарифи на комунальні послуги в Україні мають зрости до ринкового рівня, які Украї. На пообіцяла у свій час перед МВФ щодо економічного розвитку, то все гальмується. Інфляція буде на рівні щонайменше 7,7%. Леся Копилюк та Ігор Безкровний Харківські звісті. Главні новини Харкова. Харківські ізвісті. Коментуйте, ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь на канал, смотрите і обсуждайте актуальні новини Харкова.